Привіт усім! Мене звати Світлана. І у даному відео я розповім вам про Путіна та світове правительство. Як воно встановило вплив над країнами і як воно поділило мою країну, в якій я народилася і живу, Україну. Дивіться до кінця, обіцяю, буде цікаво. Хто бачить мене вперше, хочу сказати, що ви є на каналі Міжнародного інституту Вознесіння «Шлях до себе», який очолює чотири боги. Наш Творець Род, наша Богородиця Жива, головний учитель нашої планети та молодший син нашого Творця і Богородиці Семарга, антал нашої планети і дружина Семарга Леля. Саме через мене на цьому каналі та у всіх моїх соціальних мережах дані боги передають людям істинні знання про них, про планету, про те, що відбувається і як вони прийшли змінити планету. Отже, почнімо. Наша планета Земля є частиною величезної планети людства. Про призначення Землі я розповідала у відео «Призначення світил на планеті і інші цивілізації», посилання на яке я залишу в описанні до відео. Сама планета має чотири світи – Яв, Прав, Нав і Слав. Про це я розповідаю у відео «Структура планети людства», посилання під відео. На планеті Земля є безліч країн зі своїми звичаями, національностями, мовами, грошовою одиницею, зі своїми законами. В ефірному світі усі країни об'єднані у світобудови. Їх усього 9. А саме Мирград, Ізгард, Корсард, Сіргард, Азгард, Ангард, Ройгард, Ловгард та Підгард. Тобто декілька країн на планеті Земля, а це світ Яв усієї планети людства, входять до складу 9 світобудов планети Земля в ефірному світі, а саме у світі прав. Проте на Землі, крім суші, є ще водний і повітряний простір. Водний простір планети Земля налічує ще 9 світобудов. Повітряний простір планети Земля налічує 4 світобудови. Отже, підсумуємо. Уся планета Земля вкрита великою територією суші, води і повітряного простору, який є її головним джерелом існування. Суша на планеті Земля, а це світ Яв, розділена на 9 світобудов у світі прав. Водний світ планети Земля так само розділений на 9 світобудов. Повітряний простір розділений на 4 світобудови. Тобто усього планета Земля налічує 22 світобудови у світі прав. Для кращого розуміння поясню на прикладі однієї із таких світобудов, яка називається Мирград. Мирград – це світобудова у світі прав, яка об'єднує на Землі наступні країни. Україна, Польща, Білорусь, Російська Федерація. Проте на сьогодні Мирград об'єднує не усю територію цих країн, оскільки після захоплення планети межі світобудов було змінено із-за того, що загарбники ділили між собою планету. Усі мої подорожі до Європи, крім викриття різних злочинів вищими силами, мають також мету відновлення меж цих світобудов до тих, що були первинно. На сьогодні, станом на 28 вересня 2023 року, межі світобудови Мирград відновлено на 63%. Це була загальна інформація, яка вам потрібна для того, щоб зрозуміти те, про що піде мова далі. Перейдімо до головного. Нашу планету людство захопило декілька цивілізацій, які жили на схожих планетах до нашої. Про це я буду розповідати пізніше в інших відео. Після захоплення нашої планети людство, вони поділили між собою територію і сфери впливу. Тому усі кордони колишніх світобудов змінилися. Як ви вже знаєте з моїх попередніх відео, якщо душа призначена на посаду Бога, тобто фактично є Богом на планеті, то вона має можливість втілюватися у будь-яку людину чи іншу живу істоту на планеті. Відповідно, коли загарбники прийшли на нашу планету, вони призначили своїх богів і наділили їх тими ж повноваженнями.
Для того, щоб швидко змінювати щось на Землі, їх боги підселилися до найвпливовіших людей на Землі та почали руками цих людей змінювати встановлені закони і порядки. Тепер ближче до світового правительства. Як ви гадаєте, хто у світі має найбільше влади у будь-якій країні? Звичайно, президент, монарх, канцлер. Це неважливо, які посади ці люди займають у тій чи іншій країні. Важливо, щоб ви зрозуміли, що це люди при владі. Тому такі лжебоги були втілені у тих людей, які на той час мали найбільший вплив на планеті Земля. І почали їх руками і їх справами переділ світу між собою. У цьому відео я не буду називати, які боги у кого з президентів чи монархів втілені. Я назву ті країни, які вважають себе членами світового правительства і які розігрують інтереси країн на шахматній дошці, вирішуючи, де розпочати війну, коли її закінчувати, де допускати голод і так далі. До початку війни в Україні шахматна дошка з фігурами усіх країн була в руках Великобританії, Німеччини, Російської Федерації та Китаю. Саме лідери цих країн, уточнюю, самі впливові люди у цих країнах на той момент, за домовленістю між собою розв'язали війну в Україні. Російська Федерація підписалася бути виконавцем цього задуму. Метою цієї війни було розділити Україну між сферами впливу цих країн. Україну між собою вони поділили так. Захід – Великобританії, Схід – Російській Федерації, Північ і Центр – Німеччині, Південь і Крим – Китаю. Після смерті королеви Великобританії у вересні 2022 року місце Великобританії у цьому світовому правительстві зайняв Ізраїль. І знову пройшов перерозподіл сфер впливу на планеті і перерозподіл України. Україну між собою вони перерозподілили так. Захід – Німеччині, Схід – Російській Федерації, Північ – Центр Ізраїлю, Південь – Крим – Китаю. Я зараз розповідаю про це усім для того, щоб усі це почули і зрозуміли, що Творець все бачить і все знає. Розумію ваші сумніви щодо того, як лідери цих країн дізнаються про це з мого каналу, на якому не так багато підписників. Поясню. Мій канал з початку його створення в ефірному світі знаходиться під наглядом шпигунів деяких лжебоїв, які втілені у лідерів цих країн. Тому вони взнали про це ще на етапі запису цього відео і швиденько донесли про це. Ви запитаєте, чому Творець, знаючи усе це, нічого не робить? Відповім. Згадайте мої відео «Вирок Творця щодо душі Володимира Путіна» і «Вирок Творця щодо душі Папи Римського Франциска», посилання на які я залишу в описанні до відео. У них я розповіла, який вирок було винесено Творцем обом цим душам за їх злочини. Нагадаю, обом душам, це Марвел, як головним суддею нашої планети, було винесено вирок. Душа підлягає перевтіленню у 2D світі. Це означало, що на Землі, яка знаходиться зараз у 3D світі, люди, у яких втілені душі Путіна і Франциска, мають фізично померти. Проте у відео я сказала, що вирок вступить в силу після відновлення у законних правах середнього сина нашого Творця і Богородиці, Бога Тарха, оскільки він очолює виконавчу владу на нашій планеті. Як ви вже знаєте з мого відео у TikTok та допису в Instagram, посилання залишу в описанні під відео, 24 липня 2023 року Бога Тарха відновлено у всіх законних правах. Тому вже 25 липня мені Творець показав таку картину. Приміщення у якомусь бункері і ліжко, на якому лежить у тяжкому фізичному стані президент Російської Федерації Володимир Путін. Біля нього стояв Семаргу, Тарх, Леля і Міна. Це усі узаконені боги нашої планети, які вступили у свої законні права.
Потім прийшов творець род і Богородиця жива. І Тарх виконав вирок суду. Тобто Володимир Путін фізично помер у своєму бункері 25 липня 2023 року. І цей факт не оприлюднили. Оскільки у нього є ще два двійника, яких виставляють за нього на телебаченні для різних привітань і інших цілей. Тому зараз через мене творець оприлюднює дану інформацію. Усі повинні знати, що справжній Володимир Путін, президент Російської Федерації, помер 25 липня 2023 року. Його тіло забальзамували, щоб влаштувати шоу із справжніми похоронами тоді, коли світовому правительству це буде вигідно, щоб потягти час і війну в Україні. Проте лідери світового правительства повинні зрозуміти, що на землю прийшов творець з усіма поновленими законними правами, і саме він і Богородиця є справжніми правителями на землі. І жодні шахматні дошки вже не спрацюють, як і їх жодні злочинні наміри. Щодо вироку душі папі Римському Франциску. Коли творець побачив вирок, який виніс самого душі Франциска, він змінив його. Род знищив ті частини душі Франциска, які були підселені йому загарбниками, і підселив до душі папи Римського частину душі іншого бога нашої планети на ім'я Вело. Відтепер частинка душі бога Вело буде вести папу Римського Франциска іншим шляхом, який потрібен Турцію. Ось таку цікаву інформацію передав через мене творець усім жителям планети. Нагадаю, що я, як іпостась богині Лелі, є вісницею нашої планети, і саме через мене творець передає те, про що хоче повідомити усім. А через дане відео ще й порушити певні плани так званого світового правительства. Якщо інформація була цікава, підписуйтесь, коментуйте, ставте пальчик догори. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавої інформації. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!